Рівненська АЕС отримала потужну гуманітарну допомогу від міжнародних партнерів. Про це розповів заступник начальника служби налагоджування та випробувань устаткування підприємства Валерій Ковальчук. На початку 2023 року на Рівненській АЕС виникла необхідність проведення відновленого ремонту системи переднапруження захисної оболонки шляхом заміни армоканату на одному із енергоблоків. В липні 2023 року НАЕК «Енергоатом» звернувся до Міністерства енергетики США щодо організації в межах гуманітарної допомоги виготовлення та постачання армоканату системи переднапруження захисної оболонки для потреб Рівненської АЕС. За дорученням оператора Аргонської національної лабораторії, чешська компанія ЄСГ мала організувати виготовлення та постачання армоканату для енергоблоку РАЕС. Чехи мають великий досвід виготовлення подібних до наших армоканатів. Їхнє виготовлення проходить на майданчиках компанії «Южевір ЖЕЖ», це поблизу АЕС «Тімілін». Там і планувалося організувати виготовлення армоканату для РАЕС. Проєкт стартував на початку осені 2023 року. Чеська компанія виготовила армоканат і після проведення успішних випробувань відвантажила його та відправила в Україну. Для чехів це була подія. Вони її навіть висвітлювали в засобах масової інформації. Репортаж був на телебаченні. І дивлячись репортаж, відчувалися піднесений дух та бажання допомогти Україні в непрості часи. Негабаритний вантаж рухався по Європі з певними умовами та супроводом. Транспортування припало на період заторів на польсько-українському кордоні, але завдяки ефективній роботі логістів та митників вдалося його доставити вчасно – до початку планово-попереджувального ремонту на енергоблоці РАЕС. Силами енергоремонтного підрозділу армоканат був змонтований, успішно було проведені комісійні випробування та армоканат був введений в експлуатацію. Дана модифікація, що направлена на підвищення безпеки, дозволила відновити функціонал системи переднапруження захисної оболонки та її елементів та ввести енергоблок в експлуатацію після планово-попереджувального ремонту з випередженням термінів. Валерій Ковальчук наголошує, враховуючи стислі часові межі реалізації проєкту, була проведена колосальна робота. Хочу висловити слова вдячності в першу чергу уряду Сполучених Штатів Америки, Міністерству енергетики США за виділену фінансову допомогу, координатору Аргонській національної лабораторії, дружній професійній команді, яка вкотре довела можливість виконання завдань будь-якої складності. Це черговий приклад, коли на єдиний результат працювали усі учасники команди – від виконавців до представників адміністрації РАЕС та компанії. Також велика вдячність всім, хто працював в команді від РАЕС, НАЕК «Енергоатом», і сподівання на наступні майбутні плідні та результативні проекти на користь атомної енергетики України в цілому та Рівненської АЕС, зокрема. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, Олександр Сніжко. УІТЗГРС для 12-го каналу.